хто від коронавірусу найбільше постраждав? Малий і середній бізнес, який створює з одного боку економіку, з іншого боку найбільш вразливий. І тому сьогодні треба робити все, щоб дати податкові стимули, дати прямі бюджетні дотації. Врешті-решт, як у Китаї, я пропоную, звертаюся до президента Зеленського, до прем'єра Шмигаля, до цього зеленого болота в парламенті. Прийміть зміни до закону про бюджет, дайте кожній сім'ї, яка втратила роботу і дохід, по 5 тисяч гривень ваучер. Не гроші, а ваучер на 5 тисяч гривень, щоб із цим ваучером термін дії місяць, щоб кожен міг піти в магазин купити любу продукцію, ну крім випивки, крім водки і всього іншого. Їжу, щоб могли купити, якийсь одяг купити, ще що-небудь купити. Квиток якийсь на поїзд. Оце і є пряма підтримка бізнесу. Сім'ї добре, бо вони куплять собі їжу, бізнесу добре і державі добре, тому що податки будуть сплачені до бюджету. Оце реально, так у Китаї роблять, так у Німеччині роблять, так в інших країнах роблять. Виділено мільярди на підтримку бізнесу. Де ті мільярди? Хто бачить ту підтримку? Ніякої підтримки немає. Дайте реальні гроші, ваучери, оце й буде підтримка. Щоб кожен міг купити продукцію, і бізнес підтримати, і бюджету добре. Щоб були податки і зарплати для медиків, для армії, для вчителів, для безпеки нашої держави.